Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. На каналі «Кіровоград. Тема дня» сьогодні говоримо про безкоштовні курси української мови і спілкуємося із громадським активістом Сергієм Михальонком. Я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Пане Михальонок, і, власне, перше запитання. Розкажіть нам трохи докладніше про безкоштовні курси української мови. Що це за курси? Як довго вони будуть тривати? Ну, я думаю, що курси української мови в Україні мають тривати постійно. Ми повинні або вивчати українську мову, або її вдосконалювати. Курси української мови в Кіровограді, вони вже працюють другий рік, почали працювати. Вчора була презентація другого сезону. І порадувало те, що коли під час презентації першого сезону, коли ми починали, було десь 25-27 чоловік було у нас, то сьогодні вже 74 людини записалися. І вчора була достатньо така тепла і святкова атмосфера під час презентації наших курсів. Ми запросили таких визначних людей, українознавців, Людмилу Петрівну Кричун, декана української мови. Ми запросили, надзвичайно, я її поважаю, цю людину, Василь Петрович Марко. От, до нас прийшли священики Київського патріархату, от, Микола Шкутяк, і з якими, які нас супроводжують в нашій роботі, благословили і в першому сезоні, і в другому сезоні. І мене ще порадувало те, що у нас залишився той колектив викладачів. Тобто їм цікаво, їм приємно, їм результативно вони працювали. І от вчорашній день показав, що курси української мови, вони потрібні в Кіровограді і будуть вони жити, продовжувати життя, я так думаю. Минулого року, наскільки я пам'ятаю, це була виключно громадська ініціатива, яку спершу, щоправда, ініціював такий народний депутат України. От, але була громадська основа, і викладачі не працювали за гроші. Цього разу те саме відбувається? Та ж сама ситуація. На волонтерських засадах будуть викладачі допомагати нашим мешканцям Кіровограду вивчати українську мову, вдосконалювати її на волонтерських засадах. І ми не міняємо формат роботи, так як вони були безкоштовні, так як були це на громадських засадах, так вони й будуть. А розкажіть, хто прийшов до вас на курси української мови, хто ці люди, власне, хто потребує вивчення української мови сьогодні? Ви знаєте, це різновікової групи, вікової групи люди, це як і молоді, десь 20, від 18 років, будемо так говорити. І є пенсіонери, поважні такі люди, які знають українську мову і хочуть її просто вдосконалити. Є люди, які взагалі, от і нас і в першому сезоні, і приємно було бачити цих людей, які прийшли до нас і в другому сезоні, які на перше заняття прийшли, вони взагалі не знали української мови. От потім, коли Наталя Миколаївна, наш мотор, наша душа наших курсів, Вельгун Наталя Миколаївна, от, вона запрошувала на презентацію, то ті люди, які були російськомовні, вони вже говорили по телефону з нею українською. І це найбільша нагорода для нас, те, що от, люди починають любити, починають поважати нашу рідну мову. Тобто є ті, хто зовсім не розуміє, не говорить українською? Є такі люди, є такі люди. І ми для них йде окрема група. Як і в прошлому році було, так і в цьому році. От буде окрема група, вони будуть починати з нуля повністю все. І результати будуть через те, що ми бачили вже по... Ну, а ви можете сказати, хто це? Чи це звідкись приїхали? Люди приїжджали з Росії, от, з Молдавії. От, сьогодні до нас прийшли люди із Луганської області, з Сходу. От, і тобто переселенці також прийшли на курси української мови. Так, і вони відчувають потребу у вивченні української мови. І пан Ігор, він вчора розказував, це
це із Луганської області, чоловік, переселенці, от розказував таку історію, коли вони поверталися із Луганська, виїжджали сюди на Кіровоградщину. От вони коли приїхали до останнього блокпосту, де їх перевіряли їх, і почув питання, звідки, от він був настільки вражений тим, що зрадів від того, що він почув українську мову. То це ще, знаєте, такий підтвердження тому, що українська мова, вона і формує націю, формує народ, і знати її просто необхідно. Скажіть, будь ласка, наскільки розраховані курси, як довго вони будуть тривати, що зрештою відбудеться, якийсь випускний екзамен, чи як це буде? Значить, вони будуть у нас тривати з жовтня місяця по квітень, до середини квітня вони будуть тривати ці курси. По прикладу минулого року, в кінці ми здавали тестування і були виписані такі сертифікати, підписані Лесем Донієм, про те, що люди прослухали курс української мови. І, до речі, я знову ж таки повторюсь, на останньому занятті нашому вже всі говорили українською мовою. А де будуть проходити заняття, власне, як часто вони будуть відбуватися? Зараз ми набрали фактично 4 групи. І перші кроки ми будемо робити в приміщенні інформаційно-аналітичного центру «Перевесло», там, де відбувалися навчання в прошлому році. Але в нас є попередня домовленість, попередні розмови із бібліотекою Чижевську, де ми робили презентацію вчора. І я думаю, що ми зможемо домовитись з тим, щоб там проводити курси і на території бібліотеки. Тим більше є наказ міністра освіти, який рекомендує сприяти курсам українською, безкоштовним курсам української мови по всій Україні. Я думаю, що в Кіровоградщині ми також це зможемо вирішити. Тим більше, що у нас навіть в минулій владі у нас були кроки такі, що ми навчали працівників облдержадміністрації, але події Майдану, потім нас просто заборонили нашим викладачам приходити до працівників облдержадміністрації. Буде таке. Добре, все ж таки, нагадайте, куди можна приходити і як часто будуть відбуватися ці заняття? Скільки разів на тиждень? Значить, у нас раз на тиждень, один раз на тиждень проходять курси. Курси. Зараз ми будемо визначатися із людьми, коли зручніше, бо це буде 17 або 17.30, через те, що основна маса людей, які до нас на курсах, вони працюють. І нам треба підлаштуватися під групи, які ми будемо створювати. Групи будуть проходить тестування, рівень знання української мови, і з кожною групою будуть свої індивідуальні заняття. А скажіть, будь ласка, ще є можливість долучитися до курсів української мови? Адже нас чують, можливо, глядачі теж матимуть бажання ще доєднатися. Є можливість долучитися, ми продовжуємо запис, у нас немає обмеження в цьому. Єдине, що нам потрібно буде знаходити людей, які будуть готові на волонтерських засадах працювати із нашими курсантами, будемо так говорити, і з приміщенням. Я думаю, що це ми зможемо вирішити, тобто обмежень ніяких немає. В Києві, до речі, там близько 700 людей вже записались на ці курси і надають, заходять приміщення наші київські друзі. Настя Розлуцька і Олесь Доній, вони знаходять можливість. Я думаю, що ми також тут можемо зробити і в Кіровограді це без обмежень. Дякую, бажаю вам успіху у вашій цій справі поширення української мови теренами Кіровоградщини. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був Сергій Михальонок, громадський активіст. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.